Друзі Путіна скуповують заводи у Криму. Легендарний виноробний завод «Масандра» на окупованому півострові придбала дочірня компанія банку «Росія Південний проєкт», найбільшим акціонером якого є друг президента Росії Юрій Ковальчук. Тепер за 73 мільйони доларів за законами Росії, окрім самого виноробства, Ковальчук володіє ще 11 гектарами кримської землі і мільйоном пляшок вина. Це другий скандал тижня, пов'язаний із родинними і дружніми зв'язками очільника Кремля. І скільки Путін не розповідав, що думає лише про велич Росії, нещодавно журналісти оприлюднили переписку його екс-зятя. Виявляється, після весілля із донькою Путіна Кирило Шамалов купив акції найбільшої нафтохімічної компанії Росії «Сибур». І ось у чому схованка. Оцінюють його акції у 380 мільйонів доларів, а Шамалов купив їх всього за 100 доларів. Не мільйонів, не тисяч, а за одну 100-доларову купюру. Тож, хто такий Шамалов? Які іще оборудки на сотні мільйонів він робив зі згоди або ж поза спиною свого впливового тестя? Показова історія для наших топ-крадіїв. Чому варто пильнувати за своїми переписками? Жартую. Не займатись корупцією, адже скоро про неї дізнаються усі. Життя сім'ї Володимира Путіна – таємниця за сімома замками. Говорити про те, де там конкретно мої дочки працюють, чим займаються, я ніколи цього не робив і не збираюся робити зараз. Із багатьох причин, в тому числі задля безпеки. Катерина Тихонова, яку вважають його молодшою дочкою, задля конспірації навіть носить інше прізвище. Але разюча схожість із Путіним видає все. І ось стало зрозуміло, що ж так ретельно приховує володар Кремля. Російські журналісти стверджують, отримали доступ до багаторічних листувань колишнього зятя Путіна. А там унікальні свідчення про масштабну корупцію та неймовірні багатства царської родини. Яке придане підготував Путін за своєю донькою? Дивіться далі. Унікальні подробиці весілля російської царівни. І казкова розкіш зятя Путіна за бюджетні гроші. Знайомтеся, Кирило Шамалов. Наймолодший доларовий мільярдер Росії. Зробив карколомну кар'єру. У 27 років уже став віце-президентом величезної хімічної компанії «Сибур». На секундочку, найбільшої в Росії. Подейкують усе завдяки батьку Миколі Шамалову. Старому особистому другу Путіна. Другу настільки близькому, що за його сина Путін видав свою рідну дочку. І за своєю донею Путін дав просто неймовірне придане. Одразу після весілля Шамалов із менеджера «Сибуру» перетворився на співвласника. Документи свідчать, через цілу мережу офшорних компаній той купив майже 4% акцій гіганта. І всього за 100 доларів. Так, ви правильно почули. Усю компанію на той час оцінювали у 10 мільярдів доларів. Відповідно, справедлива ціна його частки могла складати близько 400 мільйонів доларів. Схоже, таку символічну суму вибрали, аби підкреслити. Це був саме щедрий подарунок із царського плеча Путіна. І не останній. Пізніше новоспечений зять володаря Кремля розжився на ще один пакет акцій «Сибуру». І в сумі заволодів уже понад 20% компанії. А після падіння російської економіки через санкції, Путін, звісно, не покинув бізнес сім'ї у біді і підкинув зять грошенят. Причому із кишень і без того збіднілих росіян. Путін особисто розпорядився видати «Сибуру» 1,750 мільйонів доларів напряму із Фонду національного достатку. Тобто із того місця, де ми зберігаємо наші сокровенні нафтодолари, які мають працювати на майбутні покоління, які мають забезпечувати нашу пенсію. Тобто цар всія Росії із державної казни підгодовує бізнес власної родини на колосальні суми. Це прямий конфлікт інтересів і порушення російських законів. Завдяки цьому молодята просто купалися у багатстві. Дивіться далі. Унікальні подробиці весілля російської царівни і казкова розкіш зятя Путіна за бюджетні гроші. Весілля зіграли на люксовому гірськолижному курорті «Ігора».
І у повній таємниці, адже подейкують, там зібралася уся кремлівська рать. Тож, попри колосальні статки, молодята скористалися нагодою і прямо попросили високих гостей, цитую, скинутися на подарунок. Буде виділений спеціальний час та місце для збору грошових коштів у конвертах. Та як виявилося, найбільші подарунки принесли не у конвертах. Серед гостей був і Кирило Дмитрієв, керівник Державного російського фонду прямих інвестицій. Цей фонд у 2015 році профінансував Сибур зятя Путіна іще на 3 мільярди і 300 мільйонів доларів. Побудували ось цей хімічний комплекс у Тобольську. На додачу Дмитрієв ділився ще й таємними даними про витрачання коштів російського бюджету. Надсилаю, але все дуже конфіденційно. Що в Росії теж заборонено. Медовий місяць Шамалов та Тихонова провели на острові Маврикій і почали облаштовувати сімейне гніздечко. Поселилися в суперелітній Рубльовці під Москвою. До речі, поруч із резиденцією Путіна. Це візуалізації, що надіслала дизайн-студія маєтку. Дивіться, величезний будинок із модерновим садом, штучним озером та ідеальним газоном. І ви не повірите, скільки це все коштує. Шановний Кириле, тут представлені фотографії предметів, які вибрала Катя для вашого саду. У листі йдеться, лише столик, диван та кілька крісел для ось цього садового шатра влетіли у 43 тисячі євро. Та що там, один килим потягнув ще на майже 54 тисячі євро. Вартість, як двокімнатна квартира у Києві. Обладнання для спа коштувало 14 мільйонів рублів. Туї для саду – 4,5 мільйони. Загалом же особняк обійшовся у 15-17 мільйонів євро. Скромнішим треба бути. Треба розуміти, в якій країні ми живемо, і не дратувати людей. І попри показний патріотизм Путіна, його донька, звісно, обзавелася маєтком і у загниваючій Європі. Із баштою в аристократичному стилі прямо на березі Атлантичного океану у Франції обійшовся будинок молодя там у 4,5 мільйони євро. Завдяки листуванню стало відомо, донька Путіна особисто затверджувала дизайн та меблі і явно не відмовляла собі у розкоші. Купувала диван за 8,5 тисяч євро, стіл за 3,5 тисяч та ще й інші меблі на 19 тисяч євро. Утім, на початку 2018 року агентство Bloomberg повідомило, Шамалов та Тихонова розійшлися. І, схоже, Путін моментально вирішив покарати уже колишнього зятя. Акції Сибуру той майже одразу продав. І подейкують за ті ж самі смішні 100 доларів, за які купив.